Щоб вижити, українці їли лиса, жолоді, шишки, листя, курину траву. Саме з цих інгредієнтів сьогодні ми готуємо страви, не порахованих з 1932-го. Голодомор 1932-33 років був геноцидом української нації. Це засвідчують наступні факти. Найжорстокіші політичні рішення, завищені плани заготівлі хліба державі, депортації, ув'язнення в концтабори, розстріли, які спричинили голод. Радянський режим застосовувався лише в Україні і на Кубані, яка за мовою, традиціями і культурою була в той час українською. Селяни, які складали 87% населення країни, забороняли виїжджати поза межі території обозних голодом. Це суп, з якого тодішні часи під час голодомору люди готували його з різних інгредієнтів. Це могли бути шишки, кора дерев, трава, листя. Це все змішували, і саме цим люди себе тоді рятували. І завдяки цьому супу тоді ще вижила більша частина тих людей, які були в цих зонах голодомору, в зоні геноциду української нації. На смак дуже гірке, не знаю, чи я би просто так випив, якби не ця акція. Гірке. Брали шишки, листя, ягоди і заливалися до It's like tea. I don't know, like wood tea. Do you like it? No. I'm sorry. Yeah, this is for you guys. Спогади батьків приходять наших дідів даже. Хочеться дітям сказати, щоб вони зробили все, щоб цього не повторилося. Знаєте, для тих людей це було спасіння. А для нас, здається, як це можна коштувати взагалі. Не то, що їсти і пити. Дякую.